Автобус з полтавськими активістами та волонтерами приїхав до Києва. Першою зупинкою екскурсії став Михайлівський золотоверхий собор. Зінаїда Заїка з Машівського району вперше бачить історичну пам'ятку вживу. Зайдемо, зараз узнаємо, дізнаємося щось нове. Те, що з телебачення знаємо, так тут перший раз. Відвідавши собор та прогулявшись територією, гості з Полтавщини попрямували до епіцентру Революції Гідності – Майдану Незалежності. Валентина Корецька-Скобиляк була на Майдані до революції. Зараз дивлюся зовсім другими очима і мені дуже моторошно від цього, який він зараз. Все це пробирає до мурашок і емоції свої. Хто цього, мабуть, я думаю, кожен переживав за все, за загиблими переживали і якось вірили в зміни. Пройшлися й алеєю героїв Небесної Сотні. Бачите, спилене дерево. І таких от дерев ми будемо бачити спилене багато-багато-багато вздовж цієї вулиці. Оці дерева – це мали бути речовими доказами в справі проти Майдану, тому що в них знаходилися сліди від куль, якими розстрілювали майданівці. Після неї полтавці прогулялись урядовим кварталом та дійшли до Верховної Ради України. На вході їх зустрів земляк, народний депутат-захисник Артем Вітко. Саме на його запрошення полтавці приїхали до парламенту. Друзі, мені дуже приємно, що ви відгукнулись на мою пропозицію приїхати зараз сюди, Верховну Раду, щоб побачити фактично законодавче серце нашої країни. Артем Вітко запросив земляків до Верховної Ради, адже люди мають знати, чим займаються народні обранці. Окрім цього, він вважає, депутати повинні бути відкритішими з українцями. Саме такі відвідини мають прибрати бар'єр між нардепами та людьми. Хотів сьогодні показати людям, що депутат – це людина, це їхній слуга. І що я служу їм. Для того, щоб в них було ще щось краще, де якісь питання, можливо, було їхні вирішити. Для цього, я вважаю, народний депутат має знаходитися в цій будівлі. Що хочу сказати, завжди виступав і виступає за повністю скасування депутатської недоторканності. Поки в нас буде депутатська недоторканність, поки неможливо буде попасти людям в цю Верховну Раду. Поки неможливо буде людям дійсно якимось чином впливати на владу. Спочатку полтавці підійшли до державного прапору, який після проголошення України незалежною занесли до стін Верховної Ради. І от розуміючи пікантність ситуації, щоб не заподіяти конфлікту між фракцією Народної Ради і комуністів, на трибуну вийшов В'ячеслав Чорновіл. Він тоді трошки схитрував. Він сказав, колеги, біля парламенту на площі знаходиться прапор, який побував на танках, на барикадах у Москві. Давайте занесемо його до сесійної будівлі. Гуляючи кулуарами парламенту, побачили гості картину державотворення. На картині якраз зображено той історичний момент, коли 24 серпня 1991 року із 362 депутатів 350 проголосували за незалежність нашої країни. І от нарешті довгоочікувана сесійна зала. 650 квадратних метрів, помпезна люстра та більше тисячі місць. Саме тут народні обранці вирішують долю країни – приймають закони, рішення. Волонтерка Скобиляк Тетяна Вільхова до цього бачила цю залу тільки по телебаченню. Ви знаєте, було таке бажання побувати тут, але, якщо чесно сказати, я не думала, що я тут побуваю. Багато емоцій хороших від побаченого і в Києві, і в Верховній Раді. Знаєте, така тепла зустріч у нас пройшла із депутатом Верховної Ради Артемом Вітком. Ми йому дуже вдячні, що він нас запросив. Обійшовши кулуари парламенту, полтавці знову зустрілись з Артемом Вітком. Вони обговорили проблемні питання та майбутню співпрацю з громадою. Можна з будь-яким чоловіком, але потрібна підтримка. Я думаю, в нас вийде команда. Друзі, я вважаю, що взагалі дуже нормальні, адекватні люди, які хочуть робити для цієї країни, для цього регіону, щось добре мають об'єднатися. Ось моя рука вам, друзі. І мені дуже приємно, що ми команда, друзі. На згадку про відвідини народний обранець подарував сувеніри-подарунки з Верховної Ради. Цікаво проведений день і за ваш теж витрачений час для нас, що ви потурбувалися, щоб ми це все побачили. Дуже дякую, мені дуже приємно зараз бачити вас. На все вам добре.